Сьогодні ми отримали генератор, досить потужний генератор для нашої лікарні, який забезпечить безперебійну роботу лікарні, в тому числі і обладнання. Ми ще раз дякуємо нашим друзям, які привезли для нас допомогу. Дякуємо Голландському хору імені Лисенка, дякуємо пану Браму, дякуємо пану Мікелю, пану Штефану за те, що вони не побоялися, приїхали в Україну в цей непростий час і привезли для нашої лікарні, для нашого міста таку необхідну допомогу. Це дуже проста історія. Кілька тижнів тому ми з хором Лисенка вирішили організувати благодійний концерт. Звичайно, у зв'язку з війною. Необхідно було допомогти. And we invited all our old members, foreign members, I must say, and then один великий концерт, на який ми запросили всіх наших екс-учасників хору, правління хору та учасників теперішнього хору Лисенка. Звичайно, ми мали чудову промоцію і прекрасний концерт, на якому були присутні 500 глядачів у церкві. Запрошено було колективи, які грали на інструментах. Це був чудовий досвід для всіх, бо ми почали концерт з хвилини повної тиші, мовчання за тих людей, що загинули. For the people who died already, but the story regarding the generator is a bit else, I must say. Але історія з генератором дещо інша. Вівторок ми вирішили організувати концерт. У наступний вівторок. Але ми не мали гасла, ідеї. Ідею ми отримали у п'ятницю перед концертом. The Tuesday that we should sing, and we got a message from Долина. Ми отримали повідомлення з долини, що нам потрібен генератор. Всього лиш меседж. І я подумав, це чудова ідея, нехай світло сіяє в долині. Ми отримали повідомлення від одного вашого працівника міської ради. Це Катя Середа, яка щодня з нами комунікує та з багатьма людьми з Голландії. Я прочитав повідомлення і сказав, це якраз те, що маємо зробити. Ми зробимо це для купівлі генератора. Ми почали передавати цю інформацію між людьми в Голландії і зібрали багато коштів. Станом сьогодні це 26 тисяч євро. 26,000 євро at this moment. So that's an enormous. Пишаємось, і ми щасливі, що маємо можливість привезти генератора сюди. Україна – це прекрасна країна. Ми відчуваємо тепло від українців. Це не тому, що ми привезли генератор, а тому, що ми любимо цих людей, тепло, гостинність, музику. Вчора я мав спіч і сказав, що долина для мене – це музика. І це той намір, який ми плануємо реалізувати. Ми не говоримо вашою мовою, але ми добре знаємо мелодію. Мабуть, ви чули сьогодні вранці, як ми разом співали «Боже великий єдиний». Я робив мелодію, а ви слова. Але ми мали на увазі одне і те ж. And you did the words, but we meant the same. Дай Боже народу і многая, многая є. Кінцем грудня 2012 року ми стали кумами з моїм дуже чудовим другом, побратимом Володимиром Гразом, якого сьогодні немає вже між нами тут, де би було його місце. Але ми відчуваємо його дух, його підтримку. І насправді він також є та особа, який мене познайомив з Брамом Босхартом 10 років тому. І з багатьма іншими чудовими людьми в Нідерландах, які також стали моїми друзями. І коли я чув про чудову ініціативу, що хор Лисенка збирає кошти в Нідерландах і в інших країнах, щоб закупити генератор для лікарні в долині, то мені ця ідея, звісно, дуже-дуже сподобалась. І я сказав, так, Брам, якщо це станеться наступного тижня, або після наступного тижня, тоді ми разом поїдемо, завеземо цей генератор на місце, вшановуючи пам'ять нашого другого друга Володимира Гаразда. Насправді, незважаючи на те, що це груз такий досить великий, 3 тонни, то наш шлях був дуже-дуже легким, тому що ми приїхали, ми виїхали, я з Німеччини в Боні в неділю о 8 годині ранку, о 12 годині ми
мали чудову зустріч з хором Лисенка, молитву, і вирушили в дорогу. І у 8 годині ранку, в понеділок, ми були вже на кордоні, де митники казали, ми вже на вас чекали, тому що за останній місяць я приїхав 4 рази, і я їм сказав, наступного разу я приїду з моїми друзями з генератором для долини. Тому за 28 хвилин ми пройшли польський прикордонний митний контроль і український прикордонний і митний контроль. Тому насправді наш шлях був дуже-дуже гарним, легким, швидким. І також завдяки тому, що Брам Босхарт і також Михай Місько також приїхав, і ми тоді чергувалися кожні 2 години, ми мінялися, тобто ми не зупинялися, а просто прямо їхали. Так що насправді нас вчора зустріла дуже сонячна долина, чудові люди, Оля Миколаївна Ільчишин, її працівники, для яких ми дуже щасливі, що змогли привезти цей дуже-дуже вкрай необхідний генератор. Отже, тут з нами Бог, перемога за нами. Я хочу сказати, що вся Німеччина, вся Європа підтримує Україну. У кожному місті є синьо-жовті прапори. Вони є перед міськими радами, вони є перед приватними будинками, перед підприємствами. Тому насправді так. Хочеться, щоб це страждання і ця жахлива-жахлива війна закінчилась вже сьогодні, але коли це не станеться, ми будемо це дуже-дуже сильно святкувати і віримо, що цей день настане скоро. Скажу вам свої враження від цих людей, від цих доброчинців. Це надзвичайно світлі люди. Перше враження, то, що вони всі прийшли в вишиванках, це якось говорить про нашу єдність і їхнє прагнення нам допомогти. Насправді, коли вони говорили десь якісь враження за Україну і, зокрема, за долину, інколи сльози набігалися на очі. Разом з тим, у ході розмови ми десь почали обговорювати про нашу лікарню, про оснащеність і зійшлися на думці про те, що ми не зовсім готові до прийому великої кількості поранених. Не через те, що ми не хочемо цього, не через те, що, можливо, немає зараз грошей, але через те, що війна нас застала зненацька і, зокрема, такого важливого обладнання, яке потрібне для лікування поранених, і інструментарію немає на складах, немає в аптеках, і ми не маємо можливості закупити. Тому Брам, його знайомі, Стефан, Міхаел, вони зголосилися нам допомогти. У них зразу ж виникли ідеї, вони зразу ж при мені почали спілкуватися із своїми земляками і вже знайшли варіант нам допомогти. Це насправді дуже приємно було чути, і їхнє захоплення від тим, що вони можуть нам допомогти. Чули ми від них, що дуже легко їхалося, що люди сприяють в такій діяльності волонтерській, на заправках, в будь-яких інших пунктах. Всі допомагають, всі всіляко там купляють різні речі і так далі. Це дуже, дуже тішить, що ми маємо таких друзів, маємо таких партнерів. І та дружба, яка була започаткована ще за попереднього голови, продовжується, і ці добрі справи продовжуються, і вони переросли в таку допомогу. Щиро дякуємо вам, наші друзі, переконані, що після перемоги ми ще не один раз зустрінемося, заспіваємо разом, а також відзначимо перемогу.